До нас приєднується Віктор Галасюк, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з питань промислової політики та підприємництва. Пане Вікторе, доброго дня. Одразу запитання, все ж таки напередодні, засоби масової інформації. В заголовки виносили те, що Рада скасувала мораторій на вивіз лісу-кругляку. По-перше, давайте розкажіть докладніше, які саме положення ухвалені, да, проти чого виступав президент, на що погодились нардепи. І все-таки, наскільки я розумію, у вас критичне зауваження є до того, що ухвалили парламентарі. Прошу. Дякую. Дійсно, я з великим здивуванням побачив деякі навіть авторитетні ЗМІ, які поширили цю новину. Я жартую, що вона коректна лише в частині, тому що парламент вчора не скасував, а посилив мораторій на експорт лісу-кругляка з України. І посилив дуже суттєво. Закон 5495, розроблений командою Радикальної партії на чолі з Олегом Ляшком і Комітетом промислової політики і підприємництва, передбачає три основних норми. Перша норма – це криміналізація контрабанди лісу-кругляка. Ми запровадили тюрму до 12 років для тих, хто займається контрабандою лісу-кругляка. Дуже жорстка кримінальна відповідальність. Тобто не просто конфіскація того лісу, як це відбувалося раніше, да, а дуже жорсткі конкретні терміни покарання. Ми вважаємо, що це має внести в серйозний внесок в звуження цих контрабандних потоків. Друга надзвичайно важлива норма цього закону – це норма, яка юридично захищає мораторій на експорт лісу-кругляка в міжнародних судах. Справа в тому, що країна має право запроваджувати такі дії, як ми заборонили експорт лісу-кругляка на 10 років, лише за умови, якщо діє внутрішнє обмеження на споживання. Ми провели консультації з українськими деревообробниками, екологами, визначили ту межу, яка абсолютно не загрожує розвитку української промисловості деревообробки, і запровадили таке законодавче обмеження. Тобто таким чином тепер в жодному європейському чи іншому міжнародному суді Україну не можуть юридично змусити до відміни мораторію на експорт лісу-кругляка. І це стратегічно важливий здобуток, не менший, ніж криміналізація контрабанди по лісу. Третя новація, яка, на жаль, була заветована президентом України, це моя поправка, подана до другого читання, якою я пропонував заборонити експорт дров з України. Парламент раніше підтримав наш закон в повній редакції, всі три норми були прийняті, але президент повернув закон без підпису, мотивуючи це тим, що заборона експорту дров протирічить міжнародним зобов'язанням України в рамках угоди про вільну торгівлю СОТ і з Європейським Союзом. Я відповідально заявляю, що жодних протиріч ані заборона на експорт дров, ані заборона на експорт лісу-кругляка не несе, адже повністю підпадає під ті дозволені виключення, які передбачені нашими угодами СОТ і угоду про всеохоплюючу вільну торгівлю з Європейським Союзом. Але вчора не вистачило голосів на подолання вето президента, і тому закон був прийнятий в редакції, яка передбачає дві норми з трьох. Тобто жорстка кримінальна відповідальність, тюремні строки за контрабанду лісу, і друге – юридичний захист основного мораторію в європейських та міжнародних судах. Ми вважаємо, що це дуже серйозний крок вперед, але, на жаль, цього безумовно недостатньо, тому що та норма, яку президент вирізав через своє вето, вона дійсно є однією з ключових. Якщо б парламенту все-таки вдалося подолати вето президента, а, на жаль, великі фракції, безумовно, блок Петра Порошенка на це голосів не давали, то нам би вдалося перекрити найбільшу контрабандну схему. За цією схемою, за міжнародними дослідженнями, за даними аналізу, проведеного Радикальною партією, з України незаконно виїжджає під виглядом дров на рік близько 500 тисяч тонн лісу-кругляка. Уявіть собі, це приблизно 14 тисяч вагонів. Причому це підтверджено і даними міжнародного дослідження EarthSight по минулому року. Тобто, що це означає? Це означає, що від вето президента виграють контрабандисти, від вето президента виграють європейські компанії-імпортери, незаконно імпортери українського лісу, а програють українські деревообробники, українське суспільство, і потім будуть знову йти з простягнутою рукою за кредитами МВФ. Але ми на цьому не зупинимось. Ми все-таки знайдемо, як, незважаючи на вето президента, все-таки запровадити в Україні заборону і на експорт дров. Тому що ми зараз ініціювали заходи, які призведуть до перегляду державних стандартів. Тобто ми змінимо саму трактовку, що таке дрова, щоб обмежити їх по довжині, обмежити їх по технічних характеристиках, щоб не давати ані митникам, ані силовим структурам будь-кому можливості переплутати, так би мовити, дрова
і ліс-кругляк. Мораторій на експорт ліса-кругляка діє. Ми його вчора додатково захистили. Він приносить дуже вагомі позитивні ефекти для економіки. Тільки по минулому року, коли мораторій вперше діє наповну по всіх деревних породах, ми отримали як країна 4 мільярди гривень додаткового несировинного експорту. Тобто це меблі, це різні вироби з деревини. Раз. Два. Додатково 500 мільйонів гривень отримали до бюджету суто завдяки мораторію. Додаткові кошти на медицину, пенсію, освіту, захист, безпеку і так далі. Крім того, інвестиції в галузь деревообробки зросли більш ніж вдвічі. А це мільярди додаткових коштів. Причому коштів не і кредитів МВФ, які треба повертати. Так, пане Вікторе, це зрозуміло. Коштів. На ці гроші створені десятки нових виробництв України. Про ці позитиви ви неодноразово самі казали, тобто, пане Вікторе. Діє, і ми його вчора зберегли і посилили. Да, тепер треба з'ясувати, скільки Україна втратила все ж таки на експорті паливної деревини, да? Які структури афільовані до тих, хто лобіюють цей експорт наближені, да? Тому що нам же ж пояснювали про те, що вето пов'язано безпосередньо з вимогами СОТ. А дехто припускає, що це вето пов'язано безпосередньо з зацікавленістю в цій контрабанді. І хотілося б розуміти, скільки Україна, по-перше, втрачає лісів, гектарів, да? Зелених насаджень, а також скільки Україна втрачає безпосередньо у гривневому або доларовому еквіваленті. Назвіть цифру, будь ласка, коротко. Через контрабанду лісу Україна втрачає мільярди. Причому це не тільки надходження до бюджету, це робочі місця українців. Це інвестиції, які сьогодні могли би ще в більшому обсязі заходити в Україну. Це наповнення державного бюджету. Сировина завжди коштує в 5-10 разів дешевше за готову продукцію. Я вам наведу один приклад, з якого стане все зрозуміло. В Україні і Польщі однакова площа лісів. Тільки поляки роблять продукції зі свого лісу на 28 мільярдів доларів США на рік, а Україна робить на 2,5 мільярди доларів США. Тобто різниця фактично в 11 разів. Тому що нас роблять сировинною колонією, а самі розвивають свою промисловість. Зрозуміло. Дякую вам за відповіді, пане Вікторе. За те, щоб зміцнювати, захищати українську промисловість. Да, спасибі за відповідь.